Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. COVID-19 в обласній адміністрації. Серед нових захворілих на коронавірус в регіоні і працівник Дніпропетровської ОДА. У лікарні Мечникова медики борються за здоров'я бійця, який отримав осколкові поранення ока та кінцівки. Карантин ремонтам не завада. У Дніпрі розпочали масштабну реконструкцію систем водопостачання шкіл та дитсадочків. Слабке волосся та нігті, втома і депресія. Як врятуватися від весняного авітамінозу? Про це та інше більш детально. Коронавірус серед чиновників. Серед нових захворілих за минулу добу і працівник Дніпропетровської ОДА. Контактні особи зараз на самоізоляції і очікують результатів ПЛР-дослідження. Про це повідомив очільник регіону Олександр Бондаренко. І наголосив, його тест негативний. Станом на 18 годину 7 квітня на Дніпропетровщині зафіксували 56 нових випадків інфекції. Загалом в області 624 людини, в яких діагностували COVID-19. 73 мешканці регіону вже подолали хворобу. Ми вже взяли більше 50 проб на аналіз у контактних осіб. Їх, відповідно, також перевели на віддалений режим роботи. В ізоляції вони знаходяться, тож чекаємо на результати цих лабораторних тестів. Я, відповідно, також пройшов лабораторне ПЛР-тестування. Мій діагноз негативний, тобто я здоровий, я працюю в режимі стандартному тут, в Дніпропетровській ОДА. Верховна Рада застрахувала медиків, які працюють з COVID-19. На позачерговому засіданні парламент ухвалив законопроєкт, що підвищив соціальний захист лікарів, які знаходяться на передовій боротьби з коронавірусом. За відповідне рішення проголосували 336 нардепів. За документом, виплати медикам, які захворіли на коронавірус, прирівняють до виплат учасникам бойових дій. У разі встановлення групи інвалідності через зараження COVID-19 медпрацівнику виплатять 600 тисяч гривень. Виплати сім'ї медпрацівника в разі його смерті – 1,5 мільйона гривень. Захисні костюми, окуляри та маски отримали три медичні заклади Дніпра, які працюють з хворими на COVID-19. Засоби індивідуального захисту передали до 21-ї, 16-ї та 6-ї лікарень. Допоміг фонд Петра Порошенка та партія «Європейська солідарність». Крім Дніпра, необхідні засоби отримали медики інших міст України. Медики 6-ї дитячої лікарні Дніпра розглядають вантаж. У ньому маски, окуляри, захисні костюми. Фахівці, які безпосередньо працюють з хворими на COVID-19, кажуть, щодня треба кілька десятків таких одноразових костюмів. У спецодягу входять фахівці приймального відділення нашого, це медсестри, це лікарі, а також молодший медперсонал. Інфекційна лікарня номер 21 з початку епідемії на передовій у боротьбі з коронавірусом. Там не приховують засобами захисту, їх забезпечують і меценати, і держава. Однак ні маски, ні захисні костюми ніколи не бувають зайвими. Засоби індивідуального захисту ми використовуємо кожного дня і дуже багато їх йде на те, щоб наші співробітники були захищені. Тому ми з вдячністю приймаємо допомогу. Отримали вантаж із засобами захисту і медики 16-ї лікарні Дніпра. Туди направляють хворих із пневмонією та ускладненнями від ковіду, а також оперують. Медики кажуть, захисні костюми, окуляри необхідні постійно. Комбінезони дуже хорошого качества, спасибо, я подивився. Дійсно, качество хороше. Цього разу до лікарень Дніпра привезли загалом 500 одноразових захисних костюмів та 50 окулярів, розповідає народний депутат України Михайло Забродський. Протягом двох останніх місяців фонд Петра Порошенка допоміг розвести засоби індивідуального захисту до багатьох опорних лікарень по всій Україні. Запити від керівників медзакладів отримують регулярно. Регіональна партійна організація, центральний офіс нашої партії постійно моніторить ситуацію по лікарням. Вся ця інформація стосовно забезпеченості, вона узагальнюється на спеціальному сайті. Крім того, певні дані вони подаються через окремі джерела. Враховуючи те, які саме лікарняні заклади визначені як профільні для боротьби з коронавірусом, приймається відповідне рішення, кому будуть передані засоби захисту в першу чергу, кому в другу чергу. Але в будь-якому випадку, дякуючи фонду Петра Порошенка, дякуючи роботі партійної організації, во всеукраїнському масштабі ми намагаємось вирішити цю проблему і допомогти лікарям. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». А
Армія також на карантині. Через обмежувальні заходи весняний призов знов перенесли. Спочатку призивати до армії мали у квітні, потім протягом травня-липня. Тепер дат взагалі не називають. Крім того, з цього року до армії призиватимуть з 18 років. Про особливості призовної кампанії 2020 розкаже офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Вітаємо вас, Андрій. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, карантин подовжено, а значить призовна кампанія зривається і у травні. Розкажіть, коли все ж таки строковикам збирати наплічники? Ну, насправді кампанія не зривається поки що у нас. В травні ми проводимо всі заходи оповіщення, але проводимо їх дистанційно. Розпорядження на підприємства або в телефонному режимі просто їх оповіщуємо. Так що поки що ми все плануємо на наступний місяць, там червень, відправки юнаків. Угу. Скажіть, будь ласка, а чи зміниться формат призову? Можливо, всім хлопцям треба мати при собі довідку, що в них немає коронавірусу? Формат трішки зміниться. Будуть враховані всі заходи безпеки, да, там всі заходи індивідуального захисту. У нас навіть є зараз, ми вже направили листа до обласної адміністрації Дніпропетровської, щоб нас забезпечили тестами на коронавірус. Тобто, якщо ми будемо бачити в когось підвищену температуру, ми зможемо відразу протестувати їх на місці. Скажіть, будь ласка, а скільки планують цьогоріч призивати із Дніпропетровщини до ЗСУ та інших збройних формувань? І чи поїдуть хлопці в зону операції об'єднаних сил? Плануємо призивати порядка 1500 призовників. А що стосується зони операції об'єднаних сил, то нікого направляти, звісно, туди не будуть. Угу. А тепер до армії призиватимуть з 18 років. Відповідний указ підписав президент. Це добровільна чи обов'язкова норма? І з 18 призиватимуть вже восени? Якщо ми вернемось до законів України, то закон завжди був один, із 18 до 27 років юнаки повинні були служити, йти за призовом. Зараз указ президента також це підтверджує, на 2020 рік всі повинні також служити з 18 років. Але, звісно, керівництво обласного ТЦК дає змогу цим юнакам, 18-19 річним, ну, як мінімум, вибрати місце служби, тобто поближче десь додому, в нашій області залишитись, або вибрати рот військ, це Нацгвардію, або прикордонну службу, ну, щось краще, те, що їм більш подобається. А так, звісно, всі повинні служити. Строкова служба дозволяє юнакам підписувати контракт. Які горизонти це відкриває і яка наразі зарплатня контрактника? Чи скоригував карантин набір на контракт? Набір на контракт не скоригував карантин, все одно люди йдуть, тому що все-таки в армії зараз більш-менш стабільна і заробітна плата, і вона, скажімо так, доволі-таки висока. Да? Тобто порядка 10 тисяч гривень мінімум отримує солдат контрактної служби, хоч це і Нацгвардія, хоч це і Збройні сили України. Ну і, звісно, їм набагато легше із строкової служби підписати його. Потрібно вже менше збирати різних довідок і документів. А у абітурієнтів незабаром розпочнеться гаряча пора – вступна кампанія. Чи можна подати документи одночасно до цивільного та військового вишу? І що для цього потрібно? Зокрема, чи потрібно складати ЗНО? Дуже гарне питання. Ви знаєте, от зараз, на жаль, чомусь всі бояться приходити до військкоматів, до районних центрів комплектування, думаючи, там зразу всіх забирають на призов. Це, напевно, не зовсім так, тому що ми пропонуємо ще й навчання в вищих військових навчальних закладах або військових навчальних підрозділів закладів освіти. Що вони можуть? Вони можуть, по-перше, зібрати всі документи у нас в районному центрі комплектування. Ну, далі вони це все направляють, ми з допомогою їх направляємо це в вищі військові навчальні заклади. І, звісно, їм, по-перше, якщо вони йдуть в коледжі, то вони не здають ЗНО. Це дуже цікаво, тому що в цивільних вузах там такого немає. Якщо вони йдуть в коледжі, вони потім зможуть навчатися і в вищих військових навчальних закладах. Отримують вони дві освіти, одну військову, одну цивільну. Ну і повністю всім забезпечені. І під час всього навчання вони отримують і грошове забезпечення, і, звісно, потім 100% працевлаштування. Дякуємо, що завітали на відкритий. Сьогодні говорили про призовну кампанію 2020. У студії відкритого був офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга.
Пандемія зупинила все, окрім війни. Стрілянина на сході не припиняється. Снаряди та кулі знаходять своїх жертв. У лікарні Мечникова знов рятують захисників із зони операцій об'єднаних сил. Зараз медики борються за здоров'я 38-річного Юрія. Він отримав важкі осколкові поранення ока та стегна. Військовому вже зробили кілька операцій, але попереду в нього тривала реабілітація. Як він почувається, дізнавалися журналісти відкритого. 38-річного Юрія доправили до литовища Дніпра гелікоптером, а звідти швидкою одразу до відділення політравми лікарні Мечникова. Військовий розповідає, отримав поранення в Павлівці, неподалік Маріуполя. Він та троє бійців потрапили під обстріл на чергуванні. Побратими, каже Юрій, залишилися неушкодженими, а ось він не втік від знаряду. Його уламки завдали сильних травм очам та нижній кінцівці. Почався мінометний обстріл. А потом беспилотник, который корректировал минометный обстрел, сбросил в окоп ВОХ, гранату осколочную. Как раз когда я двигался на эвакуацию, за пару метров возле меня. Все были в укрытиях, личный состав, которому я прикомандовал занять оборонительные позиции и в укрытиях. Они исполнили мой приказ, но я, к сожалению, добежать не смог. Поймал пару осколочек. До лікарні бійця доставили при свідомості та одразу направили до операційної. Надскладна операція тривала близько 3,5 годин. Робили її спеціалісти обласної офтальмологічної лікарні. Уламок з ока Юрія медики витягли. Та, на жаль, повністю зіру захисника не відновиться, кажуть фахівці. Перші сутки після операції удовлетворительне стан глаза, однак він не бачить центром глаза, центральним зрінням. У нього зберігано периферичне зріння. На сьогодні він бачить і вважає пальцы, но периферии, потому что осколок как раз поразил ту центральную макулярную область. Прооперували бійцю і стегно. Зараз він під крапельницею. У Мечці розповідають, на щастя, пораненого оперативно доправили до лікарів. Тож після реабілітації він зможе не лише добре ходити, а навіть танцювати. У нього розбите бідро. Зробили повністю всю хірургічну обробку. Достали осколок. Ушили сосуди, які були розрушені. І в настояще час переливаються препарати, які підтримують баланс крові. І найголовніше, що всі, починаючи від польового госпіталю до лікарні Мечникова, всі медичні підрозділення зробили все вовремя. Нині захисникові набагато краще. Він поступово відновлює свої сили. Каже, єдине, що засмучує – відсутність поряд дружини та дітей. Чоловік з Івано-Франківська, тож побачення з ними через карантин неможливе. А після одужання він знову на передову. Однак зустрічі з рідними чекає з великим нетерпінням. Після лікарні повернуся назад в строй, а вже після виходу з сектора, тоді вже додому, в відпуск діти. У мене їх троє, понянчиться нам. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин – не перепона для ремонтів. У Дніпрі розпочали роботи по заміні систем водопостачання, холодної води в школах та дитсадочках. Цьогоріч у планах – повна модернізація водогонів у 50 освітніх закладах. На одному з об'єктів побувала наша знімальна група. У Дніпрі майже 350 шкіл та дитсадочків потребують повної реконструкції систем водопостачання. Навчальний заклад номер 5 по вулиці Караваєва, 17 – один з цьогорічних щасливчиків. Зараз тут триває масштабний ремонт водопровідних мереж. Труби у школі не міняли, відколи звели будівлю. А це було майже 70 років тому, розповідає директорка освітнього закладу. Тому вони звикли до неприємних сюрпризів, які водопровід робив їм час від часу. Кілька років тому прорвала труба прямо на території школи, фонтан бил, но в горводоканал приехал, устранил течь, хомут одели, но вы же сами понимаете, что хомут это не решение проблемы, поэтому сегодняшняя замена трубы вот как раз таки является то рішення проблеми, яка виникла. Ремонтні роботи на цьому об'єкті почали кілька днів тому. Проте вже встигли чимало зробити. Прокласти трубу та завершити монтажні роботи планують до кінця тижня. Підготовительні роботи ведуться. Була прокопана траншея, розкопана для укладки водопроводу ПЕ. Сьогодні зараз хлопці розкатують, будемо прокладувати трасу.
Фахівці говорять, стара труба була просто поїдена корозією. Аби подовжити термін служби шкільного водогону, нова труба буде поліетиленовою. Термін її експлуатації – півстоліття. А завдяки її діаметру, що може витримати сильний тиск води, у школі встановлять ще й пожежний гідрант. Після того, як у 2018 році рішенням горсовєта були передані 344 об'єкти дошкільних і школьних заведень, после обследования сетей было принято решение поменять во всех учебных заведениях вода холодного водоснабжения. З листопада 2019-го мережі водопостачання замінили вже на 20 об'єктах, кажуть у міськраді. До кінця поточного року планують повністю реконструювати водогони ще у півсотні шкіл і садочків Дніпра. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Поставили на паузу. У Кам'янському через пандемію коронавірусу призупинили впровадження проєкту «Бюджет участі». Комісія вже зробила попередній відбір пропозицій кам'янчан щодо благоустрою міста і провела їх експертизу. Черговий етап – агітація авторів за свої ініціативи. Однак здійснити це в умовах карантину неможливо. Тому конкурс громадських проєктів поки на паузі. Подробиці в нашому сюжеті. Бюджет участі у режимі онлайн. Через карантин у Кам'янському призупинили конкурс громадських проєктів. Він дозволяє кожному містянину зробити свій внесок у розвиток громади. Надавши свою пропозицію, наприклад, де потрібно побудувати дитячий майданчик, посадити зелену алею чи прикрасити сіру багатоповерхівку гарним муралом. Щоправда, ініціативу втілять у життя, якщо вона переможе на конкурсі. У департаменті економічного розвитку кажуть, бюджет участі реалізують вже третій рік поспіль і його популярність зростає. З кожним роком кількість проєктів, що подають кам'янчани, видимо, збільшується. У 2020 році на конкурс було подано 128 проєктів. 112 проєктів Координаційна рада відібрала як ті, що можуть перейти до наступного етапу. На сьогоднішній день ми вже майже завершили експертизу усіх проєктів. Днями Координаційна рада вже прийме рішення щодо переліку тих проєктів, які підуть на голосування. Прийом проєктів на конкурс «Бюджет участі 2020» стартував наприкінці минулого року. Експертна комісія була здивована кількістю цікавих ідей, спрямованих на розвиток інфраструктури та благоустрою Кам'янського. Комісія вже відібрала найдостойніші. Вони пройшли експертизу. Остаточний перелік проєктів, які допустять до голосування, оприлюдять на офіційній сторінці у Фейсбуці «Бюджет участі Кам'янського», на офіційному порталі міськради та у ЗМІ. А далі агітація. Як вона відбуватиметься, зараз визначаються. Ми зараз шукаємо якісь шаги, які можливо зробити в період карантину. Тобто, можливо, агітація учасників конкурсу онлайн, можливо, через нашу сторінку «Бюджет участі» у Фейсбуці, можливо, це буде відеоконференція. Ми сподіваємося, що в цьому році ми пройдемо всі етапи і завершення бюджету участі буде до кінця року. Цього року на бюджет участі місто виділило майже 4 мільйони гривень. Експертну комісію пройшли понад 110 ініціатив. Які з них актуальні для громади та гідні реалізації, визначать самі кам'янчани. Правда, трохи згодом, по завершенню карантину. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Андрій Кравцов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». На низькому старті. Через пандемію коронавірусу майже мільярд людей по всій планеті 2 місяці перебувають у вимушеній ізоляції. 35 країн світу запровадили карантин. Наразі деякі міста Європи та Америки поволі вводять карантинні послаблення. Як воно повертатися до повноцінного життя, знає наша Дар'я Пшенична. Ось такими стали вулиці в різних куточках світу за 2 місяці карантину. Безлюдні сквери, спустошені полиці магазинів, поодинокі автівки. Здається, життя завмерло. Та попри те, що інфекція досі атакує, країни потроху починають повертатися до звичного життя. В Іспанії ще кілька тижнів тому коронавірус не могли вгамувати. Тепер хвороба пішла на спад. Тож влада оголосила 4-етапний вихід з ізоляції. Наразі країна на початковій фазі. В цю фазу вже можна виходити з маленькими дітьми до 12 років, одному члену сім'ї,
можно индивидуально заниматься спортом. Но все это в определенный промежуток времени. Например, с детьми можно выйти погулять с 4 вечера до 9 вечера и заняться спортом с 7 утра до 9 утра. У Польщі також розморожують карантин у кілька етапів. Сонячні ванни, фото у квітах і довгоочікувані прогулянки. Щойно уряд дав команду «можна», поляки пішли до парків. У крамницях дозволили перебувати за принципом «одна особа на 15 квадратних метрів», а ось масковий режим залишається обов'язковим. З 20 апреля відкрились всі ліса і парки. Можна бігати, їздити на велосипеді, либо же займатися другою фізичною активністю, но, звісно ж, з соблюденням дистанції 2 метра і з условием прикриття рта і носа. Діти старше 13 лет можуть тепер знаходитися на вулиці без наблюдення взрослих. Также открываются некоторые магазины, но работают в сокращенном режиме. В Америці й досі вирує вірус. Зареєстровано понад 1 мільйон випадків COVID-19. Проте штати почали знімати обмеження. Поновлюють роботу спортзали, перукарні, ресторани. А от місто Клівленд, штату Теннессі, уже з 1 травня повернулося до колишнього темпу життя. Продукти, які ще місяць тому неможливо було придбати через ажіотаж, зараз у вільному доступі. Проте школи залишаються зачиненими до наступного навчального року. А масковий режим та дотримання дистанції й досі обов'язкові. Всі магазини вже начали работать, рестораны пошли обратно запускаться, люди выходят обратно в парки, все заново открывается, все офисы открытые, и в принципе мы возвращаемся в тот же самый темп жизни, который был до этого карантина, до вообще появления коронавируса. Тож Європа та Америка виходять на вулицю, але за новими правилами. Хоча карантинні заходи частково скасовують, вимоги соціального дистанціювання залишаються. Це робить людей менш вразливими до вірусу. Дар'я Пшенична, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Волосся випадає, нігті ламаються, до того ж докучають втома та депресія. Такі прояви весняного авітамінозу. Це свідчить про нестачу в організмі певних вітамінів. Як подолати весняну недугу – дивіться далі у сюжеті. Анастасія щовесни розпізнає прояви авітамінозу безпомилково. Каже, хоча й робить цілий комплекс косметичних процедур та приймає жменями вітаміни, але все одно волосся рідше, а шкіра стає сухою і млявою. Наприклад, зараз, в період карантину, чувствується, що більшість салонів, більшість профессионалов, которыми я, услугами которых я пользуюсь, сейчас не работают. Поэтому, конечно, больше внимания уделяю домашнему уходу, слежу за питанием, так сказать, утром не кексик, а творожочек. Вот, поэтому больше, наверное, внимания питанию стоит уделить, насытить организм витаминами, фрукты, овощи в свежем виде. Вот. І, звісно ж, знизити кількість вуглеводів. Обмаль свіжих фруктів та овочів, неякісні продукти. Саме неповноцінне харчування – одна з провідних причин авітамінозу, наголошують медики. Навіть нестача одного вітаміну може призвести до неприємних наслідків. Симптоми дуже різноманітні. І симптоми, определені симптоми, завжди прив'язуються до определеної групи вітамінів. Сейчас, в настоящее время, на вершине так называемого айсберга стоит недостаток витамина С. Недостаток витамина С может, вы можете у себя обнаружить таким образом. Это сухость кожи, ломкость волос, но прежде всего это повышенная заболеваемость. Иногда бывает так, что пациент обращается и обращается. Вроде только выздоровел, снова заболел. Выздоровел, снова заболел. На другій авітамінозній сходинці – нестача вітаміну Д. Серед проявів – порушення сну, погіршення зору та стану волосся, нігтів і зубів. Та весняний дефіцит вітамінів можна подолати, якщо скоригувати свій раціон. Він має бути різноманітним і збалансованим, нагадують дієтологи. Я би посоветувала весною в раціон щоденно включати печень, тріски, ікру риб, любых риб, не обязательно очень дорогих, печень животных, минимум 2-3 раза в неделю какую-то жирную рыбу, обязательно ежедневно по одному, по два яйца. Это жирные молочные продукты, такие как творог, сметана, масло, несладкий йогурт.
Вот. Также обязательно бобовые, орехи, зелень, ну то, что присутствует в нашем питании ежедневно. Залежно від того, якого вітаміну не вистачає, слід додати в меню певні продукти. Вітамін А міститься у моркві, буряку, гарбузі і телячій печінці. На вітамін В1 багаті гречка, вівсянка та горіхи. В2 можна знайти в молочці і нежирній свинині. В3 накопичується, якщо споживати достатньо яєць, риби, курятини й арахісу. За баланс вітаміну В12 відповідають кисломолочні продукти, джерело вітаміну С – цитрусові, яблука і шипшина, а вітаміну Д – сир, риб'ячий жир і гриби. Крім вітамінного балансу, не варто забувати про відпочинок і сон. Це особливо важливо в період карантину. Від цього залежить здатність протистояти вірусам. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Вживайте більше вітамінів та будьте здорові! Хай щастить!